Тепловий удар у платіжках. Цього тижня для багатьох українців нові розцінки за опалення стали холодним душем. Комусь доведеться викласти додаткові сотні гривень за однушку, а власники заміських будинків почали перевіряти лічильники, чи не зламалися вони. Аби збити хвилю народного гніву, в Кабміні похапцем організували зустріч із мерами і демонстративно підписали з ними меморандум, в якому пообіцяли не підвищувати тарифи до кінця опалювального сезону. Чим викликали? Логічне питання, але ж раніше ви обіцяли знизити розцінки? Словом, зрозуміло лише одне – меморандумами та обіцянками українці не зігріються. Час вчитися заощаджувати. Як? Ігор Левинок розкаже. У мене кожна кімната втеплена. Кожна, тобто там є утеплювач. Це пані Яна. Вона мешкає у Чернігові. Має трикімнатну квартиру, 70 квадратних метрів. Ось у цій 9-поверховій панельці. Будинок порівняно не старий, 12 років, тож іще тепло тримає. Тобто, ну, тепла достатньо. Кімната, ну, квартира тепла. Та ось тепер пані Яна вже й не знає, радіти їй із того чи плакати. Новий рік прийшов із новими тарифами. Отримала рахунок за комірне, а там... Це космос. Цьогорічний січень був не надто холодним, втім від суми за опалення господиня отетеріла. 4,5 тисячі гривень з платіжки. Але, ну, це моя провина, я не поставила лічильник тепла. Разом із опаленням подорожчала й електрика. І хоча уряд і запровадив державне регулювання ринку газу, це приборкання цін тимчасове. На сьогодні тенденція є така, що тарифи будуть і далі зростати. Зараз вже почали отримувати платіжки в лютому за січень місяць. Ці платіжки більше, ніж порівнянні в січні 2020 року, до 1000 гривень більше. Комунальні тарифи зростають чи не щороку, проте теперішній стрибок особливо болючий на тлі коронакризи та зменшення доходів. Тож, що робити? Для багатьох українців це вже питання, як бути чи не бути. Запроваджувати в своєму будинку енергоефективні та енергозберігаючі заходи щодо можливості економії гарячої, холодної води, економії опалення. Але це можливо тільки при тому, якщо ви об'єднаєтесь, створите ОСББ і тільки зможете взяти участь в міських програм, міських державних програмах економії. Коли вже було створено ОСББ, минулого року ми провели ці енергоефективні заходи. Це ми зробили за власний рахунок і власними силами, власне кажучи. Економія без дискомфорту цілком під силу, це каже пан Олександр. Він голова ОСББ столичного будинку. Цього тут 25 поверхів і 364 квартири. Приблизно кожна квартира витратила 1400 гривень. Ці кошти вже відбилися на платіжках буквально за декілька місяців, фактично. Постачання гарячої води 271 гривня. Централізоване опалення за січень 2021 року 879 гривень 15 копійок. Це за вашу квартиру? Так. А який там метраж? 83 квадратних метри. Ми прийняли за норму, що комфортна температура в житловому будинку, в квартирі, має бути 22-23 градуси. А то вже кожен може собі прикрутити, зробити більше, менше. Олександр зауважує, будинок цей новий, нема ще й 10 років. Тут більше можливостей зекономити. Але цього треба хотіти, бо ось сусідній будинок-близнюк на 3 роки новіший. І це не показник ощадності. Ну, все, за метр. 19,97. Так, а у нас менше 13. 12 гривень 75 копійок. Утеплені стояки, економне світло, двері житлових секцій, які міцно зачиняються. Відремонтована пожежна вентиляція. Тепер холод із вулиці не гуляє поверхами. І опалювати тут нема потреби. В загальному коридорі 20-21 градус. Це результат самоорганізації мешканців. І найголовніше, ОСББ взяло участь у міській програмі співфінансування 30/70. 700 тисяч гривень зібрали власники квартир, 1,2 мільйона виділили зі столичного бюджету. Левову частину коштів від програми співфінансування співвласники цього будинку вклали в модернізацію системи теплопостачання. І це реальна економія. В платіжках мешканців цифри зменшилися на 40, а то й 50%.
Будинок має індивідуальний теплопункт. Тепер там сучасні прилади істотно заощаджують у міст гаманців жителів. Раніше утеплювач був ось такої якості. А це енергоефективний, де немає абсолютно втрат. Раніше тут було дуже тепло, тому що були дуже великі втрати. Економити можна як колективно, так і індивідуально. Це Олег Павловський. У Запоріжжі він знаменитість, бо його будинок не під'єднаний ані до електромереж, ані до газогону. 150 квадратів Олег обігріває сонцем. Якби нам сонце дарить тільки енергію, а ми сидимо, просто закрились в домах і не можемо його взяти. Важко повірити, утім тепло в оселі підтримують пивні бляшанки. Саме з них винахідник сконструював теплогенеруючі колектори. Чорний колір поглинає світло, а його енергія нагріває повітря в бляшанках. Навіть взимку і на морозі. От зараз навіть сонечко трохи зайшло, але воно там єлі-єлі пробивається, все одно 33 градуса, йде теплий воздух в дом. А ще винахідник встановив сонячну електростанцію. І це альтернативне джерело даремної енергії, якої вистачає не тільки собі, а ще й на продаж. В год примерно где-то около 6 тысяч долларов заработка идет за год. Купил электромобиль, езжу на электромобиле, заряжаюсь от солнца. То есть, ну, такая своего рода независимость получается. Заощадження та енергоефективність, доцільне використання енергетичних запасів наразі є єдиним способом вирішити проблему захмарних рахунків від комунальних послуг. Це вже розуміє і пані Яна з Чернігова. Жінка працює приватним підприємцем, та її доходи таку комуналку не потягнуть. Тож перше, що робити, вже знає. Встановить лічильник тепла. Уже ж зиму якось за літо встановимо обов'язково. Ігор Левинок, Сергій Бордюжа, Богдан Савруцький, Ігор Воробій. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».